Привіт, нажива спільнота, вітаю всіх на своєму каналі. Майже весна, як співає Океан Ельзи, і прийде весна. Ну, весна все рівно буде, і нам, нажиманам, відповідно, хочеться щось простенького, легенького, не хочеться важких ножів, хочеться зручне, тоненьке, щоб на шорти, ну і щоб красивое. І як варіант, пропоную вам ніж від компанії Kershaw, ніж Kershaw Tumbler, модель 4038 від дизайнера Дмитра Сенкевича, який у нас працює з Kai, це Zero Tolerance, Kershaw, і ось цей такий самий простенький, але дуже цікавий ніж таким дизайнерською формою у вигляді Ятагана. Коштує він десь $75, а у нас в Україні тяне майже на 120. Ну, зрозуміло, привезти, маркетинг, магазин, електрика, налоги, розтаможка, якщо велика партія, ну, і виходить десь 4520 гривень. Не дешево, але й недорого. Хоча, сказати, що ніж там супер-пупер, я вважаю, що ніж на мінімалках був зроблений для того, щоб він купувався. Основна перевага цього ножа – це вага. Вага його 76 грамів, він може порівнятися, ну, з ще одним літнім ножем. Це Багаут на карбоні 535, вага якого 65 грам. І у нього немає лайнерів. Немає лайнерів, накладочки у нього з G10, здесь карбон. Карбон такий текстурірований. От цупкенький, тут такі насічечки зроблені, ну трошки по джинсам такий звук, коли вдіваєте на кишеню, то трошки кишеньку з'їдає. Але зручний дуже, дуже тоненький. Ось тут у нас 11 мм. Великий бекспейсер, який підсилює рукоять. І такий цікавий замочок, який називається subframe lock. Тобто subframe lock, ну, насправді, мабуть, subframe lock. Ніж я розбирав, відео на ніж буде в посиланні, або під відео, або в правому куточку, можете подивитися. Так, тут у нас кліпса глибокої посадки. Вона не переставляється, вона тільки на правий бік, але якщо зробити фрезування ось ці накладочки, тобто прорізь для того, щоб цей язичок зайшов сюди, то можна буде переставити. Але це доробка, тому хто вам каже, що в цьому ножі кліпса переставляється на обі боки, брешуть, брешуть, брешуть. Так, леза у нас зі сталі D2, клиночок у нас майже 83 мм, але ріжучої кропки 90 мм за рахунок ось цього скосу. Ви бачите, як він зроблений? Тобто ми рахуємо клинок звідси, а ріжучу кромку звідси. Давайте я покажу, щоб вам не брехати. Так, ось наше лезо 83. Так, а ось наша ріжуча кромка. Майже 90. Бачите? От таке дизайнерське рішення. От такий скос. Дивіться, де вузол осьовий. Майже на кромці. І тут у нас в осьовому сталеві підшипнички. І, в принципі, механіка така дуже класна. Але є деякі нюанси, про які я трошки пізніше розповім. Але спочатку по лезо. Лезо у нас, опять же, дивіться, в формі ятагана. Тут такі обриси класні. Якщо подивитися, ну тут дизайнер явно попрацював. Дивіться, ось така буква S. І тут буква S. І, в принципі, 26 мм ширини клинка, плюс вогнуті спуски, stone wash, трошки у нас продовжний сатін. В общем, ніж дуже класна. Хоча зведення, скажу вам так, у нього посередині десь 0,5.
на кончику 0,8 і тут 0,6. Ну, кірші ніколи не, будемо сказати, вирізнялися тонким зведенням. У мене декілька було ножів, з деякими я розпрощався, якісь продав, які подарував. Затримався у мене Kershaw Devident на спідсейфі. Ця система, ну, дуже класна, але в мене є запасна пружинка, шайбочки, в общем, всі детальки є для того, щоб оцей ніж можна було експлуатувати. Ніяк я не розганюся на Kershaw Blur, не подобається мені на ньому кліпса, алюмінієва ручка, оці гумові накладки, ну, дуже їх хвалять, такі ніж, ну, мабуть, розжаднюсь. Назбираю грошей, куплю собі блюр. Ну, це буде попізніше. Але давайте про цей ніж далі. Так, що у нас тут? Значить, Drop Point Stonewash G10, 187 мм повна довжина. Товщина кліночка у нас 2,9 мм, ширина 26. Це я вже сказав. Да, в складеному вигляді десь 114 міліметрів ніж буде. Відкривається за плавнічок, але є нюанс. Якщо ви пальцем притримаєте оцей фрейм, не відкриєте в житті, тому що детент тут жутко міцний. Тому треба приловчитися. І з першого разу плавнічок такий дуже злий, он на пальці будете мати ось такий мозольчик. Тобто, ну, хто хвалять, ну ж хвалять. Але ж я кажу, ніж такий агресивний. Далі. Що ще у нас? Сказав, накладок цих лайнерів нема. Все зроблено на G10. Тобто ніж у нас не для таких жорстких робіт. Чисто порізати продукти. І майже і все. І все. Зазори тут мінімальні, тому що підшипники втоплені у нас в накладочки, тому сподіваємося, що їжа сюди забиватися масово не буде. Але D2 потрібно буде вимивати і витирати насухо. Ну і підшипнички просто продувати. Або брати ось таку кісточку і обробляти нож ось так, ось так, ось так. І видувати все, що там водичка. Водичка може тут в підшипничках залишатися, тому треба хорошо, гарно сюди дмухати. Механіка супер, все здесь по центру, кліпса тугенька. Так, що ми можемо, що б я тут ще доробив? Ну, я б взяв би, отут у нас гострі такі вугли, бачу, що це штамповка або вирізана, я б ці гострі вугли взяв би 150-й наждачкою, шліфанув би, і тут шліфанув, і тут шліфанув. Ну, подивився, і тут гострі кути от ще зашліфував. Я пам'ятаю, придбав собі Ганза, і ось бачите, оце все наждачка. Тобто вона зробила все те, що є на крисі, бачите таке? Воно гладеньке, і ось це все було зроблено наждачкою. Я майже отут вибрав наждачкою, щоб мені було зручніше. G10 і 150-та наждачка, це вообще красота. Так, про ніж в общих чертах розказав, параметри розповів. Так, тимлячний отвір. Так, так, так. На розборці все побачите. Давайте порівняємо з іншими ножами. Так, перший я вам казав, такий же легенький нож, це Багаут 535. Тобто по концептуально це ніж на літо теж такий самий, але по РК він явно програє. Наступний ніж у нас. Нещодавно я робив огляд. Це Honey Badger Medium. Дивіться, у нього 80 ріжучої кромки, але вага майже така 76, 82. Отут 76, тут 82 грама. Тоже плавничок, тоже фліпер, тоже сталеві підшипнички, тоже класна рукоятка, але тут у нас лайнери повноправні. Так, по фрейму близький ніж у нас Хатіон. Так, і дивіться, вони майже брати. І по довжині РК майже схожі ножі, але тут
дуже класний. Дуже класний, м'який хід. Тут жорсткий, тут м'який. Але те ж саме, фрейм зажимайте, ніж не відкриєте. Так, FH41, мій любимий ніж. Ось так, порівняємо. Дивіться, теж по довжині, але то 109 грамів. Лайнери втоплені в плашечки. І, в принципі, по масово-габаритним схожий. Ну і як нам далі жити без криси? З крисою порівняю, щоб багато хто каже, з крисою покажіть. Так, ось криса. Дивіться, довжина РК. Тобто майже однакова довжина, навіть на кірші вона трошки довше. Давайте ось так покажу. Ось так. Да? Але ж тут 161 грам. Тобто зимою носити цей ніж 167, 162 грама, 167, різна вагама, не пам'ятаю, майже 167 грамів. Дуже важкий ніж. І тут 76. Тобто на 100 грамів легший ніж. Але цим можна і робити, і страгати, і, як у нас кажуть, і по-взрослому, і дерев'яху, і деревішки порубати. То цим деревішки не порубаєш. Ось такі, хлопці, в мене мислі про цей ніж. Так, все розповів. Подивіться обов'язково відео з розборкою, вам все стане зрозуміло. Ніж однозначно рекомендую. Ніж класний. Просто дизайнерський класний. Чому бачу, давайте покажу, де робота дизайнера. Ну, кажуть, нарисував і все. Ні, тут нарисував мало. Дивіться, бачите оці три лінії, як вони отут сходяться. Ось тут. Ось ця лінія, ось ця і ось ця лінія. Бачите, сходиться тут. А дивіться, тут зроблено трошки не там. Зараз я вам покажу. Ось тут, оце тут. Сходиться, а тут ось тут сходиться. О. Тобто на різних сторонах. Тобто дизайнер, мабуть, продумав. Або косяк, не зрозуміло. Але дивіться, коли ніж зачиняється, дивіться на оцю лінію і на оцю лінію. Оп. Ви бачите, як все зійшлося? І дивіться з цього боку. Тож помітьте, ось ця лінія і ось ця лінія. Оп, і все лягло. І дивіться, як ніж зроблений. Ніяких зайвих ліній, нічого немає. І як використана повністю довжина руків'я, ну майже от лезо можна було ще трошки продлити, але і так максимально. І як зроблено ось тут. І, звісно, ніж як слайсер, ось так, буде працювати дуже чудово. І невелика товщина дає можливість і по продуктам попрацювати, і яблучко порізати, і ковбаску, і буханець хліба. В общем, ніж по продуктам супер. На шорти беріть і літом покажете своїм друзям, як у нас кажуть, не тільки ніж, але й красивоє. Так, на цьому в мене все. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока!